дискусії казали, що погоди усів, ботащів, Порошенків. Емоційне підкреслює те, що у нас вже є, що працює ці артефакти, артефакти з зони відчуження, з родин ліквідаторів, те, що ми збирали дуже багато років. А це демонструємо, як можете зажувати стіни в музеї, як за рахунок лазерів може змінюватись атмосфера середовища. Але наразі головною інсталяцією, яка є, вона розташована в центрі зали. Вже люди увійшли в свої нові долі. Прошлої весни ми були в Чорнобилі та записували бібліотеку звуки «Звуки Чорнобилю». Ми записували скрежети всякі, там, намагалися записувати птахів, тишу. Потім ми знайшли декілька, як це називається, піаніно, які такі в розгубленому стані, в яких вже немає кнопок ніяких. Ми намагалися з них витягнути звуки будь-яким методом. Всі, хто прийдуть у музей Чорнобиля 26 квітня, зможуть погратися та спокійно щось там поробити з цими звуками. Тут також можна їх позаписувати, зробити декілька доріжок, зробити партію ударних, потім зробити музикальну партію. Ну, можна погратися і зануритися в атмосферу Чорнобиля.